День п'ятиріччя Національної організації скаутів у всіх містах країни рівно о 19:00 зажгли свічки у рамках проведення урочистих скаутських лінійок. Найвірніші представники скаутського руху не злякалися ані дощу, ані досить прохолодної погоди та прийшли на урочисту лінійку. Запаливши свічки, вони утворили з їх допомогою символ скаутського руху – лілію. Основна ідея – зібратися і прикоснутися друг к другу душою, навіть на розстоянні. Сознание того, что в Киеве в 7 часов ровно, как и во всех других малых и больших городах, зажглись свечи на скаутской лилии, все-таки придает силы, оптимизма и желание работать дальше. На урочистій лінійці пригадували, як починав зароджуватися скаутський рух у нашому місті. Близько 17 років тому місцевих скаутів було небагато, але зараз це велика дружня родина. Адже скаутинг набирає обертів, до його рядів вступають і маленькі діти, і дорослі. К счастью, мне удалось быть одной из первых, кому повесили галстук на шею. Вот. Это реально очень помогло в жизни, поскольку на том этапе жизни мы научились жить один друг за друга и помогать друг дружке. Вот. И поэтому я безумно счастлива, что у меня сейчас появилась такая возможность заново вступить в ряды скаутов. Потому что еще раз повторю, скаутом, став однажды, остаешься им навсегда. Хотелось бы, чтобы вот та огромная скаутская семья, которая приняла, которая зародилась вот здесь вот столько лет назад, вот разрасталась, и мы очень приятно то, что Украина вошла 5 лет назад во Всемирную скаутскую организацию. То есть у ребят есть огромная перспектива на будущее. П'ятиріччям утворення національної організації скаути отримали привітання і від красноармійської міської влади. Хочеться пожелати в их начинаниях успехов. Это наша общественная организация, действительно, которая работает, действительно, которая не просто на бумаге числится, действительно, которая работает. И городской совет дарит ребятам палатки, чтобы им было сухо, уютно в их экспедициях. 5 років, хоча і невеликий, але ювілей. Головним надбанням за цей час скаути вважають своє об'єднання. Адже національна організація допомагає хлопчикам та дівчаткам з різних міст України стати ближче один до одного. У мене в Києві є скаут-подружка, і я сьогодні її обов'язково поздравлю. Кожен скаут з гордістю носить свою синьо-жовту хустку. Адже скаутинг – це не лише мистецтво виживання в польових умовах, але насамперед виховання патріотизму та формування свідомості молодих людей.